Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Косовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Відтепер пенсію можна оформити в електронному вигляді. Послуга безкоштовна. Як вона працює, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Автопригода на Гаївському мосту в Тернополі. Там вантажівка збила висотний обмежувач руху. Травмованих немає. 76 тисяч гривень – така сума збитків через загибель риби в річці Збруч на Борщівщині. Тернополянин Назарій Покуйовий змагається у міжнародних велоперегонах, які відбуваються в Польщі. Майбутнім пенсіонерам презентували нову послугу в пенсійному фонді. Тепер можна подати документи та оформити пенсію в електронній формі. Послуга безкоштовна. Як саме це працює, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Проте, чи спростила б оформлення пенсії нова електронна послуга, ми запитали в тернополян пенсійного віку. Я вже 15 років як на пенсії. Тоді не дуже важко було, бо з роботи. Там допомагали, і якось ходила, і зробила, легше було. Ой, ви знаєте, я з ним не дружу, з інтернетом, в мене немає, я на пенсії, і тому, так що пробачте. Я давно оформлявся, я чорнобилець, так що я давно на пенсії вже. Ну, не всі, напевно, пенсіонери користуються інтернетом, тут таке, знаєте, ну, хіба що діти допомогли б, але через інтернет було б краще, не було б черг. Тернополянці Анні до пенсії залишилося півтора роки. А чого ви не оформляли? Та, звісно, нікуди не йдеш, оформив собі з дому, все нормально. Якби воно було дійсно так, як має бути. Сьогодні Пенсійний фонд України презентував сервіс, через який можна буде оформити пенсію, не виходячи з дому. Людина може самостійно подати через наш портал всі документи, які необхідні для отримання пенсійного забезпечення. І, відповідно, звернутися вже в відділення, коли прийде їй відповідне смс, отримати посвідчення і отримати просто виплату пенсійного забезпечення. Цей сервіс безкоштовний. Будь-хто може створити і підтвердити сторінку на порталі Пенсійного фонду, щоб звідти подати документи в електронній формі або ж зайти на сайт за допомогою електронного підпису. Такий треба зробити окремо. Якщо документи, які прикріплені до електронної заяви, відповідають заявленим вимогам, стандартним вимогам, для розгляду будь-якої заяви в органах Пенсійного фонду надається термін 10 днів. У майбутньому Пенсійний фонд України планує запустити мобільну версію сервісу. У додатку можна буде отримати інформацію про свій заробіток, страховий стаж, про те, на якому етапі розгляду перебувають звернення тощо. Андрій Стасюк, Тетяна Рева, Дмитро Давиденко, Федір Коцаба, Богдана Сарабун. Новини на Суспільному, Тернопіль. Близько 12-ї години на Гаївському мості у Тернополі на перетині вулиць Протасевича та Об'їзної трапилася аварія. Водій вантажного автомобіля збив висотний обмежувач руху. Внаслідок зіткнення автомобіль перекинувся. Подробиці знає Ірина Терлюк. Ми знаходимося на Гаївському мості, 12:28. Щойно тут відновили рух транспорту, який був призупинений через те, що автомобіль «Газель» в'їхав у висотний обмежувач руху. Водій стверджує, що він їхав не з великою швидкістю, проте також стверджує, що він бачив цю перешкоду. Але, ну, як ми розуміємо, якби бачив, то, напевно, б зупинився або об'їхав її. Водій також стверджує, що він раніше їздив сюди, тобто якось він проїжджав, коли не було обмежувача. Водій з Кривого Рогу тілесних ушкоджень не отримав. На даний момент на водія складено протоколи за статтею 124, статтею 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали будуть направлені на суд. В подальшому організація, яка встановлювала ці обмежувачі, буде звертатись з цивільним позовом до суду на відшкодування збитків. Анатолій Кіт каже, поліцейські не пропонували водію проходити тест на стан сп'яніння, бо ознак алкогольного сп'яніння у чоловіка не було. Обмежувач руху, у який в'їхав автомобіль, відремонтують, розповідає начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Звичайно, що будемо знову ремонтувати. За кошт винуватого. Я думаю, що вже ж не раніше понеділка ми зробимо. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, така ж аварія на Гаївському мосту в Тернополі сталася 17 липня. Конструкцію збив автомобіль-рефрижератор «Мерседес». Тоді обмежувач на ремонт забрало товариство «Тернопіль-Мостобуд». Вартували відновлювальні роботи близько 15 тисяч гривень, каже Олег Вітик. В Тернополі в районі Двоаркового мосту, що на межі вулиць Хмельницького, Барвінських і Крушельницької, встановили експериментальне кільце, повідомив начальник міського відділу технагляду Олег Вітик. За його словами, вартість конструкції 600 тисяч гривень. З її допомогою, каже Олег Вітик, хочуть зменшити кількість автопригод та уникнути скупчення приватного і громадського транспорту в цьому районі. Як встановлювали кільце, бачила наша знімальна група. Це стик вулиць Богдана Хмельницького, Соломії Крушельницької та вулиці Родини Барвінських. Тут з пластикових блоків облаштували кільце. Під час встановлення кільця руху транспорту не обмежували. Лише встановили тимчасові знаки згідно правил дорожнього руху, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, світлофори будуть вимкнені до понеділка. Кошторис робіт по встановленню кільця – 600 тисяч гривень. Його затвердили на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради 7 серпня. Перенос контактної мережі, влаштування кільцевого руху, влаштування знаків. У нас саме дорожче зараз контактна мережа тягне, тому що ми її вже перенесли практично, якщо ви бачите, десь на 2 метри, і, можливо, прийдеться ще посунути на сантиметрів 70. Наскільки встановлять експериментальне кільце, поки що невідомо, каже керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Це може бути тиждень, два місяці. Поки ми не вивчимо, що схема буде ідеально. В чому заключається рух схеми? Світлофор має працювати чи має бути виключений? Як змістити саме коло? Розумієте, є в нас біля 4 варіантів, який правильний, розумієте? Тобто це треба вивчити, бо треба зробити максимальну зручність. Таксист Дмитро Майданюк за кермом 4 роки. Каже, на цьому відрізку дороги без кільця рух автомобілів був швидшим. Тепер стало зручніше їхати. Мені здається, що трошки розгрузило, тому що з'явилося якесь взаєморозуміння водіїв на дорозі. Понятно, що виїжджаєш на кільце, хто на кільці, той має перевагу руху. І з'явилися якісь правила дорожнього руху, але понятно, що тут трошки так виходить, що люди, водії, привикли до одного руху, а тут рух трошки помінявся, стало кільце і трошки треба привикати. Якщо тимчасове кільце спростить рух на цій ділянці дороги та допоможе знизити аварійність, підрядники облаштують стаціонарне кільце, каже Олег Соколовський. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. 76 тисяч гривень – така сума збитків через загибель риби в річці Збруч поблизу села Бережанка Борщівського району. Про це сьогодні повідомив начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференц. За його словами, результати аналізу води працівники держекоінспекції направили до Борщівської поліції. Інспекцією нараховано збитки за загиблу рибу. Вони становлять 76 тисяч гривень. Значить, інспекцією проведено аналізи відібраних проб води, що свідчить про те, що нижче дінтер Україна скала, нижче рівень, якість води нижче погіршувалася. Тобто був якийсь вплив органічних речовин, що свідчить про те, що понижений рівень кисню. Від того могла загинути риба. За словами Едуарда Ференца, винних у забрудненні річки має знайти поліція. Порушення підпадає під частину 2 статті 242 Кримінального кодексу України «Забруднення водних об'єктів, що потягнуло за собою загибель водних ресурсів». Стаття передбачає обмеження або позбавлення волі до 5 років. Зазначу, більше 500 рибин в річці Збруч загинули 2 серпня. Про це на гарячу лінію Тернопільського рибоохоронного патруля повідомили місцеві рибалки, розповів заступник начальника управління Держрибагентства області Андрій Заєць. Також у цей день поблизу річки були представники громадської організації «Скеля». Вони відзняли відео, на якому видно загиблу рибу. І далі про спорт. У Кременці стартували 19-ті міжнародні літні змагання із санного спорту на санкороликах Кубок Бони 2019. О 18:30 відбулося офіційне відкриття змагань. Про це нам повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Участь у змаганнях беруть 69 осіб. Триватиме Кубок Бони до 11 серпня, каже Анатолій Малищик. Це є один із етапів підготовки до зимового. Це є
контрольний тест, як виконана програма цієї підготовки. Слідуюча програма планується спортсменів – це стартова естакада, і вже в другій половині вересня провідні спортсмени національної збірної команди і юнацької вирушають на льодову підготовку в норвезьке місто Лілліхаммер, де існує штучна траса. Нагадаю, вчора в Кременці завершився чемпіонат України із санного спорту серед дорослих. Серед 15 дівчат перемогу здобула Олена Смага зі Львова, друге місце теж у львів'янки Олени Стецьків і третє місце у Юліани Тунецької із Кременця. Серед 16 чоловіків перемогу здобув кременецький спортсмен Андрій Мандій, другу сходинку посів Антон Дукач зі Львова, третє – Ігор Гой із Кременця. У командній гонці перемогу серед 7 команд здобула тернопільська. У її складі були Андрій Мандій, Ігор Гой, Юліана Тунецька та Вікторія Коваль. І третій етап міжнародних велоперегонів Україно-польської дружби імені полковника Скопенка сьогодні розпочався у Замості в Польщі, повідомила член Федерації велоспорту в Тернопільській області Галина Федорович. Участь у змаганнях беруть 12 українців, змагаються у шосейних велоперегонах, серед них і 18-річний тернополянин Назарій Покуйовий. Змагання 12 чоловік, які змагаються в командах, та декілька чоловік, які їдуть індивідуально. Так, це змагання є, в принципі, успішними для української команди, тому що вже другий етап, наші спортсмени посідають третє місце. Чекаємо далі нових досягнень та обов'язково перемог на кожному етапі. 63-ті міжнародні велосипедні перегони Україно-польської дружби імені полковника Скопенка стартували 7 серпня і триватимуть до 11 серпня, повідомила член Федерації велоспорту в Тернопільській області Галина Федорович. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Побачимось.